весна. Яка весна летить над світом, квітуча, ніжна і ясна. Сади вдяглися білим цвітом, така весна, така весна. А тиха ніч сипнула зорі над маревом п'янких садів. Ген на небесному просторі чарівно круглий місяць плив. І розлилося сяйво чисте, і засріблилися сади. Спокійно, дивно, урочисто доріжка місячна з води. Враз випливла, як мрія дивна, і казка зразу ожила. Така весна, така чарівна, в ній стільки радості й тепла.